Ви дійшли до певної позначки років, аналізуєте свої здобутки, згадуєте, які були плани на життя, і постаєте перед питанням, де мої результати? А у відповідь усвідомлення, що ваші зусилля були спрямовані не на реалізацію себе, а на досягнення результатів інших. В внутрішньому діалозі це може звучати так. Невже те, що я маю зовні, це я хотіла, чи це чиїсь втілені бажання? Або інша крайність. Ви можете мати все, що вважалося бажаним – кар'єру, стабільний дохід, стосунки, і при цьому ловити себе на думці невже це все, на що я здатна? Невже нічого цікавого, нового, драйвового вже не буде? Але ж я відчуваю, що можу щось більше. Якщо це про вас, швидше за все, це не просто втома чи вигорання. Скоріш за все, ви дійшли моменту, де старі сенси перестають працювати, а нові ще не усвідомлені. Я Руслана Орловська, коуч вищої кваліфікації, працюю з подібними запитами вже понад 13 років. Але до цього я пройшла той самий шлях і ставила собі ті самі питання – де мої результати? До коучингу я працювала на позиції C-level в торгівельній компанії. В тій моїй кар'єрі стався момент, коли я усвідомила, що хочу більшого і варта більшого. І в пошуках того більшого пішла вивчати коучинг, щоб краще зрозуміти себе. В цьому відео розберемо, що таке екзистенційна криза, як вона проявляється і як через неї вийти гідно в новий етап життя. Якщо вам близька ця тема, підпишіться на канал, ставте вподобайки. Тут багато про мислення, рішення і внутрішню опору. Що таке екзистенційна криза середнього віку? Почнімо з визначень. Середній вік – це не конкретно 35 чи 40 років. Буває і до 30, і після 50. Це період, коли робиш підсумок прожитої частини життя. Така собі ревізія, очікування, реальність. Переосмислюється кар'єра, здобутки, стосунки, ставлення до здоров'я. А слово «екзистенційна» – це про сенс існування, про відповідь на питання «хто я?», «для чого?», «навіщо я живу?» і «куди рухаюсь далі?». Це місце, де й виникає напруга. Старі відповіді не працюють, а нових ще нема. І це не завжди трапляється в одну мить. Часто це повільний процес. В кар'єрі те, що раніше мотивувало, зараз перестає включати. Задачі виконуються, але без внутрішнього драйву, який був раніше. В досягненнях є відчуття того, що в цьому напрямку вже все вичерпано, не хочеться більше. В стосунках знижується готовність миритися з тим, що не підходить. З'являється потреба в більшій чесності і до себе, і до іншого. В цілому по життю знижується толерантність до не свого. Те, що раніше можна було ігнорувати, зараз починає дратувати або виснажувати. Зростає потреба в автономії, менше бажання жити за очікуваннями інших, більше за власними критеріями. Але ці власні критерії треба ще зрозуміти, бо ці критерії – це насправді є наші цінності, і їх просто необхідно знати про себе. На цьому етапі люди часто приймають різкі рішення – звільнення, розриви, кардинальні зміни. Але часто це не про усвідомлений вибір. Часто це спроба швидко зняти внутрішню напругу. Якщо питання, які виникають на етапі екзистенційної кризи, ігнорувати, людина заходить у стан фрустрації, тобто в тривогу і переживання, через неможливість задовольнити власні психологічні потреби. Взагалі є 3 сценарії розвитку подій. Перший – це імпульсивні зміни, які змінюють зовнішню картину. Звільнення з роботи, розрив стосунків, пошук нових стосунків. Часто це втеча від однієї крайності до іншої. Іноді це справді вирішує проблему, бо змінюється форма життя, і в ньому з'являються нові елементи, нові люди, які приносять із собою нову енергію. Але необхідна ще й робота над пошуком внутрішньої опори, розуміння того, що тепер для тебе правильно. А про це другий шлях – це шлях дослідження себе. Хто я, для чого я, які мої цінності, які мої правила, як я хочу жити, чого я хочу від життя, де мої кордони, на що я більше ніколи не погоджуся, а що залюбки впущу в своє життя. Є й третій сценарій – це сценарій застрягання. Це якраз сценарій відмови від себе нового, коли людина продовжує жити старим життям, але з відчуттям того, що зовнішня реальність все далі віддаляється від внутрішнього очікування того, як має бути. Для подолання кризи варто почати з дослідження себе, своїх цінностей, пріоритетів і життєвих ролей. А вже потім усвідомлено приймати рішення щодо можливих змін в житті, спираючись на свої цінності і цілі. Будувати свій світ за своїми правилами, плекаючи все, що важливе для тебе. Бо саме так людина може привести внутрішню і зовнішню реальність до балансу.
Тому ключова думка – криза – це точка переходу, в якій варто зробити ревізію свого життя, розставити пріоритети. На перше місце абсолютно резонно поставити себе, бо твоє життя починається з тебе. Ти є центром свого світу. На цьому етапі люди починають перебудовувати своє життя. Хтось змінює професію, хтось переглядає формат стосунків, а хтось вперше серйозно займається здоров'ям або якістю життя. Але головне – змінюється логіка вибору. Рішення починають прийматись не через «треба», а через «чи відгукується це в моєму серці». Особисто для мене коучинг став інструментом, який допоміг пройти цей етап без руйнування себе. І додатково я отримала професію, через яку я себе реалізувала. І це дуже важливий аспект, бо в середньому віці природно з'являється потреба передавати досвід, бути не тільки виконавцем, а тим, хто впливає, підтримує, направляє. І тут коучинг як професія дає сильну основу, тому що коучингові компетенції – це база для менторства і загалом для роботи з людьми. Це спосіб реалізувати свій досвід, перейти на інший рівень впливу і при цьому бути собою. Якщо ви зараз в цьому процесі, не відганяйте думки та відчуття, спробуйте їх дослідити, бо саме тут формується наступний етап вашого життя. Якщо вам відгукнулася ця тема, підпишіться на канал, я регулярно розбираю складні внутрішні процеси і даю практичні орієнтири. І якщо ви хочете не тільки розібратися в собі, а й навчитися працювати з іншими на цьому рівні, я запрошую вас на навчання коучингу. Посилання залишу під цим відео. Коучинг – це не просто професія, це інший спосіб мислення і взаємодії з людьми. До зустрічі в наступних відео.